ну, можна вже заходити сідати. Скільки вас? Цванці? Троє? Заходьте. Да, це Ірина Кошкіна. Привіт. Можна всім трьом зразу, чи ви по черзі? Чіпляєтесь? Ну, тоді в процесі. Це от якраз волонтери. Тому що Мочанов, він там і він і музикант, і автогонщик, і телеведучий, і все понятно, да? Ні, ну ви теж, мабуть, яка в тебе професія, до речі? Архівариус, да? А в тебе? Привіт. Адмін. Адмін, от. Архівариус, адмін. А зараз ви що робите? Їздите? І хто у вас третій по професії? Волонтуєте, так, да, волонтуєте. Так, все, сіли, видихнули, не переживаємо. Ми перед не тим, як перейти все-таки до розмови з вами, ви да. Сижуєтеся, вбуваєтеся, ви вже ж були, мабуть, нас. Ну так, ні, не були? Ну, ми тільки волонтерили тут тільки же. Тільки волонтерили, так. Да. Ну, привіт, добрий Богдан. День. Олег. Олег, і ви по професії? Ну, чи по роботі? Я не знаю, хто по професії, ну, бізнесмен. Бізнесмен, підприємець, можна сказати. Підприємець, так. Да? Підприємець, от, айтішник, да, чи адмін, адмін, ну, да. Да, чи це але інші. Ми всі з однієї компанії. Так, айтішник. Да. Але все одно, давайте зараз, вибачте, ми зараз повернемось до нашої розмови. Є кілька новин. Ну, от одна новина невтішна, на жаль, це те, що я вже сказав, що знову почали градами обстрілювати Луганський аеропорт. Пише один журналіст, який там перебуває. Нас щільно поливають градами, гради використовують осколкові, фугасні і фосфорні заряди. Цитую одного з бійців, «Українська правда». А за добу російські літаки 5 разів порушили повітряний простір України в Луганській, Донецькій і Сумській областях, повідомляє Державна прикордонна служба України. Реактивний літак, 2 вертольоти і 2 безпілотники Збройних сил. Також сайт Держприкордонслужби інформує, що за останню добу 2 прикордонники загинули, а 3 отримали поранення. І Державна прикордонна служба оприлюднила відео, яке називає доказом порушення державного кордону поблизу Амвросіївки реактивними системами залпового вогню БМ-21 «Град» Збройних сил Росії. З них обстрілювали позиції українських силовиків. Колона військової техніки у складі 5 реактивних систем залпового вогню незаконно перетнула державний кордон України на напрямку населених пунктів Рождественський Російської Федерації і Кошарне України. Та заглибившись на відстань близько 60 метрів, здійснила залп у напрямку розташування. От що це таке, Таня? Ну це ж вони що, їм треба ближче на 60 метрів стати, а там з Росії вони. А, я зрозумів, вони хочуть, щоб це було виглядало так, ніби це українські ополченці стріляють по наших. В нас є це відео, так? Да? Давайте подивимось шмат цього відео. Докази використання Росії реактивних систем «Град» на території України. На отдалении около 50 метров от границы начинаются заезды в поле. Ну, ми бачимо на цих кадрах чомусь беззвучне, я думаю, можна буде переглянути на сайті Держприкордонслужби це відео. В нас там якісь проблеми. Чи це не в нас, Олег? Да, немає, немає. Ну, і інтершуму. Ну, є докази, відзняті на відео, що це саме Росія використовувала реактивні системи «Град». Да, зато тепер пішла заставка, красива. Ну, в нас сцена як всюди, як на громадському. І в нас ми з гостями спілкуємось не як на телебаченні, а як вдома. Ми з вами поговорили, чи десь просто на якихось, ну, такій зустрічі неформальній. Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу. Розкажіть про... А де малий? Там. Він сам сказав, там? Сказав, що сюди не можна. Чого не можна? Ну, ми вирішили так, що він тут буде... Ну, окей.
Да, просто я поясню глядачам, ви подружжя, правильно? Так. І у вас маленький хлопчик, а хто за ним дивиться зараз? Там? Він за моїм комп'ютером зараз. Все? А, за вашим комп'ютером? Він його, ну, там ще одна людина з нашої групи, все, вона приглядає, добре, не хвилюйтесь. Добре, давайте про наші справи. Ви збираєте волонтерську допомогу з усіх-усіх людей, з допомогою соцмереж, так, різних-різних шляхів, в тому числі громадського. Ну, вже да, тепер, вже я сподіваюся, так. Ми хоч якось станемо вам корисні. Для конкретних батальйонів. Так. Зараз так. Ну, на сьогоднішній день, так, для конкретних, але, ну, я почну з початочку. Насправді, ми включилися в цю роботу ще з самого Майдану, з самого початку. От, були на Майдані з 29 листопада і... Поки не закінчилася вся ця історія там, сподівалися, що вона закінчилася, виявилося, що вона тільки починається, на жаль. Да? І так сталося, що до нас звернулися військові з проханням допомоги. Почалося з 12-го батальйону територіальної оборони. Тобто воєнком Оболонського району до нас приїхав з проханням знайти якісь кошти і купити якісь засоби захисту для 12-го батальйону. Сам військкомат, тобто? Да, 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 да. Воєнком Оболонського району. Це, як це, така, ну, рядова ситуація взагалі. Ну, так всі військкомати, є зараз, волонтери. Ми тоді ще не були волонтерами. Ага, не ясно. Ми зараз просто живемо не в нормальній, в екстремальній ситуації, де будь-яка ситуація може вважатися нормальною. І якщо людина звертається за допомогою, я вважаю, що це нормально, незалежно від того, який пост він займає. От, то до нас приїхав воєнком Оболонського району і каже, що Олег, отака справа, поїхав 12-й батальйон. Тут написали деякі видання, що вони екіпіровані нібито американський спецназ, насправді у них на 450 людей 30 бронежилетів. От з цього почалася наша діяльність волонтерська, ми назбирали кошти, власні кошти, друзів кошти, і передали їм тоді 38 бронежилетів, що встигли. Да? От. Ну, а оскільки резонанс був високий, там ще люди передавали, тобто 12-й батальйон на якийсь момент більш-менш забезпечили, а до нас звернулися люди з 11-го батальйону територіального захисту, які в цей час були в Десні, в учбовому центрі і готувалися до від'їзду. У них ситуація була аналогічна, тобто держава забезпечила їх тим, чим на сьогодні могла забезпечити. Стрілецькою зброєю, патронами, одним комплектом камуфляжу, там, ботинки, все. От, ну, вам довелося вчитися, так би мовити, скільки коштує, який бронежилет, якого класу. Ми зараз все знаємо. Ви вже зараз спеціально. І не тільки скільки коштує, а якої якості, де можна взяти. Тому що, ну, ми... Вячеслав ще їздив і їх прострілював. І чим відстрілювати, тому що є, ми вже знаємо, з якої що... відстані, з якої відстані, якими набоями, тому що знаємо, що на озброєнні у наших і у їхніх. А тоді скажіть, я десь чув, що якщо якийсь один відстріляли, то це вже він, вже його не можна використовувати. Ну, це правда, але... Залежить. Різні, залежить. Різні, є керамічні, які сипляться відразу, їх замінюють. А є металеві, які, ну, не сипляться там. Ні, Андрюша, середньо. Будь-який бронежилет, він має кількість патронів витримати, яке потрапило. Якщо в бронежилет прямим попаданням 10-12 патронів, то там з 13 або з 15 він розпадеться будь-який. Там єдине, що 5 класу – це не 15 вистрілів, а 20, 6-го – це не 20, наприклад, а 30. От. Але будь-який бронежилет, якщо його розстрілювати довго, то він не витримає. Тобто він просто руйнується як структура? Він руйнується, так. Да. Ну, це зрозуміло. Ну, ніхто і не говорить про постійні, звісно, як тут Мочанов у нас був в ефірі, каже, що це остання надія солдата. Як... Насправді, я не видам така. Якусь тайну, якщо скажу, що їх використовують на блокпостах, їх використовують при позиційній боротьбі, при таких, коли потрібні активні дії, їх майже не використовують, тому що вони важкі і рухатися важко, і поцілити легше. І якщо, дай Бог, там такий якийсь масований, такий, то, ну, щільний обстріл, то бронежилет там, ну, це одна куля. Врятує, бо впаде людина, і інша куля в нього не трапить. Да, ну, тобто не використовують не через те, що там,
їх мало, а через те, що вони там не дуже допомагають, ну, не дуже потрібні. Насправді, коли людина фізично може, вони весь час його надягають. Да? Але коли, наприклад, там розвідка йде кудись, вони намагаються не одягати, тому що він сковує їх дії. Ну, да. Важко, незручно. Там, да, критикували дуже, ми там були на сході і знімали ці короткометражки такі про то, тих Мустафа ходив в розвідку і там потім критикували в сайт, ну, в чаті, що а, пішли в розвідку в броніках, фу, ну, типа, да, показуха. Ну, да, вони щось пішли в броніках справді, і вони довго, ну, ходили далеко. Ну, витривалі хлопці. Ну, да, може... це ще залежить знову ж таки. От ми відправили там за цей час, за останній, може, місяць, десь близько 200 бронежилетів у різні частини. Ми всі купували, які важать близько 7 кілограм. Це одні з найлегших. Тому що є бронежилети, які важать 15 кілограм. А уявіть собі, бронежилет 15 кілограм, кевларова каска, яка тримає СВД-шку 3 кілограми, 18, да, розгрузка, 25. Я в касті походив півдня, мене так шия боліла, да, що це просто, да, жах. Да. Здавалося б, вона зручна, все. Потім, да, ти, да, не помічаєш, а оці м'язи, вони, да, не... Ну, потрібно розуміти, якщо в армії немає достатньо якісних бронежилетів, то немає там дуже багато інших речей, без яких там... Просто жити неможливо. Бронежилет – це... От нас часто в коментарях ми коли десь пишемо найтаке питання. Найактуальніше, тому що, ну, бронежилети люди сприймають як реальний захист. Знаєте, і морально їм легше від того, дати, що вони йдуть з бронежилетом. Це, да, питання, яке в чатах. От, ні, питання яке. Тобто люди на бронежилети готові давати кошти, от коли були перші потреби, бронежилети, там прилади ніч. А на шкарпетки, і вони не розуміють, чому потрібні шкарпетки і носки. Це треба пояснювати. От ми займаємося, ми намагаємось двосторонню розмову, не просто збирати кошти, ми звітуємо абсолютно за все, що ми закупаємо. Ми передаємо все в частини за актами, всі позиції прописані, щоб людям бачили. Ми публікуємо звернення командирів, звіти, коли вони самі, да, говорять, що їм потрібно, щоб вони не думали, що ми... Звернення дуже велике, у нас на сайті, да, він є, там, ми, до речі... Ми кожен рано... Давайте почнемо з головного, з вашого сайту, як ми, називається. Ми кожен рано... Чи Фейсбук? Фейсбук-сторінка, да, Мегаполіграф. Мега? Мегаполіграф. Поліграф. Ну, зараз українською? Кирилицею? Російською. Кирилицею. Через дефіс. Через дефіс. Так. Угу. Так, все, видаю. Ми кожен ранок починаємо з того, що зв'язуємося з керівниками підрозділів і з'ясовуємо, що їм треба. Угу. Оце воно? Так. Так. Так, а ну що це таке, що 211 вподобань? Давайте зараз, щоб до кінця ефіру, щоб ще 200 чоловік прийшло. Лайкніть, зайдіть, Мега Поліграф. Так, і тут є, це ваша компанія, яка зараз займається волонтером. Волонтерство. Олександр Славович, мій роботодавець. А, просто, ви керуєте власник цього бізнесу. Ну, зараз зараз небезпечно. Ці, хто на сході, ближче в Харкові, вони вже не зізнаються, що вони там, вони бояться, що прийдуть хлопці і зразу ж в них відберуть бізнес там. Ну, ми розуміємо всі загрози, але ми розуміємо, що на кону наша держава і боятися не варто. Да. Мені редактори також вислали там ціле таких дві простині відео, видавали там. Це я переслав. Да. Я кажу, що це? Вони кажуть, це вони можуть попросити. Оце, о, перебач... це ваша робота? Да. Да. Це о, наша робота. Це прекрасно. Це 11-й батальйон територіальної оборони. Зараз можете подивитися, якщо, да. Оце пристрій для коректування вогню. Оце тепловізор, це нічний бінокль, звичайний бінокль. Ну, це ті речі, без яких вони не можуть вести сучасну війну. Ну, це те, про що говорили наші попередні гості. Олексій казав, що все в Україні повинно, в принципі, як патріотичні підприємці, вони, ну, для потреб наших солдат зараз забезпечують, працюють на фронт. Тобто, шкода, ми ніколи не думали, що вже так швидко доведеться про це говорити, що там, як раніше, там всю там оборонку, всю промисловість через це. Але, на жаль, да, треба перекваліфіковуватися. Ну, не те, щоб в плані, щоб всі там, я не знаю, фабрики почали робити замість мила чи там гребінців якісь, я не знаю, там підставки під автомати. Ну, умовно кажучи, якісь деталі. Да, але все одно все-таки треба перебазовуватися і... Кожен мусить робити те, що може зробити, і тоді перемога буде обов'язково. Вона розкажіть про буде. Ваш батальйон, ну, про ваш, про те, яким ви опікуєтесь. Хто це? Ми це кияни? Київська область. Київська область.
Це 11-й батальйон і батальйон МВС «Київ-1», той самий, про який всі відзвітували, що вони повністю споряджені. Ми були шоковані, просто були шоковані, тому що бачили звіт, де що батальйон «Київ-1» пішов в зону АТО, споряджений і т.д. і т.п. Да. Та прийшло якщо, просто 50 якщо, людей. Да, якщо, о, подивитись, якщо подивитись, так, там є десь нижче відео, де ми батальйону 1 передавали. Ось він, це командир батальйону 1, от покажіть, будь ласка. І хлопці нас дякували. Ну, він короткий. Да, він короткий, можна. Ну як, 5 хвилин. А, це 5. Ну, спочатку. Там спочатку покажіть. Ну давайте, добре, зараз я більше, там зараз я, ні, я просто їм віддам туди, да, вийшлю в ефірну групу, а ви покажете від ви себе. Ви нажміть зараз наступний, там 30-секундний ролик, там де дякували бійці, да, він такий дуже далі патріотичний. Нажміть. А, далі? От, ні, показати більше. Показати більше. Показати більше, там показати є друге ось посилання. Ось, показати, а, більше. Показати, ага, більше, все. Там, понятно, є друге посилання. І є інше друге, так. Копіювати адресу посилання. Зараз я відправлю її редакторам, вони від себе покажуть, бо в мене тут уже зав'язка. А ну, хто мене чує з ефірної групи? Прийом, вислав вам ссылку. Мустафей, перестань во время ефіра тут бігати. Ні. Жевать что-то. Ти не маєш внимання ні к моєму гостям. Уважение. У нас тут свої терки, вони звертають. Все нормально. Прийшло. Да. Ти чого прийшов, чорний? Ладно, то в нас таке, то фронтове поганяло, да, то не образа там, російська. Там, по-перше, видно, що ми туди привезли, а по-друге, ну, таке дуже креативне подяка була від бійців батальйону. Це було, да, цікаво. Ну, да, давайте подивимось. Ви побачили це відео? Там 30 секунд. Андрусенко є чи ні? Я не поняв. Сховався за монітор. Це наш продюсер ефіру. Він. В нього просто режим, він ходить в качалку, йому кожні 2 години треба тут, ну... Я так розумію, що це оця силочка. Так, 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 я її вислав, так. Давайте. Ну, в нас звук в нас не було, глядачі чули. Да. Там подякували керівникові сусідньої держави, хлопці, так що. Да. Ми тут говоримо про труси, поки йде те відео. Чи ми були в ефірі, Олі? Ні, не були. Ну, ми тут говоримо про те, що 2000 пар трусів куди? Сукупно, ми завезли на 11-й, на перший разом. Да. А я запитав, чи труси чим зроблять знижку за опт. Тому що... Зробили, коли ми казали, що ми купуємо для армії, в'єтнамці віддавали дешевше, знижку, насправді. І труси, і шкарпетки, і багато чого ще. І, ну, треба подякувати, насправді, отак, по моїм підрахункам, то за останні тижні 4 ми перевезли туди десь на 1 мільйон гривень всякої всячини, от, і більше, ніж 400 тисяч, да, на картку прийшло. На картку більше. Нам в такому вигляді натуральному ще привозили дуже багато, причому люди привозять, кажуть, я кажу, давайте ми запишемо, хто, ми покажемо на сайт, не треба, кажіть, що ми українці. Це просто викликає дуже такі почуття, да, потужні. І дуже сильна співпраця між іншими волонтерами. Да. Це теж обов'язково треба сказати, тому що, да, є Андрій Хліберєс, каптерка 14-ї сотні, через якого ми закупляємо камуфляж, через який нам організовує берці і так далі. Є волонтерська група «Спецснаб», вони нам дуже сильно допомагають з ліками. Коли в нас є якийсь надлишок, ми відповідно даємо їм, тобто... намагаємося координуватися, і от наче ми ведемо 2 батальйони, але десь там на якомусь рядочку в пам'яті є, що їх багато, і хтось може написати, може у вас є. А, ну, так само, коли терміново потрібно був целок з тому спецнабу, Діана Макарова дуже допомогла, дала контакт, де його можна знайти і так далі. Тобто мусимо, координуємось, мусимо якось. Подякувати, ви знаєте, що... це цікаво, насправді. Ви знаєте, що блокпости між собою майже не координуються? Це жах. Ну, там вони між собою не знають, ну, чи... Ми засоби зв'язку відвозимо. Там от в перший батальйон ми привезли рації, то вони там
пригали від щастя. І в 11-й ми привезли рації теж. Тому що дійсно тепловізори попривозили. Ви теж питаєте, які рації там потрібні? Може комусь вистачить і на 3000 метрів. Ми вже знаємо все. На жаль, ми знаємо. І ще, що я хочу сказати, обов'язково люди. Велике прохання, якщо ви хочете допомогти армії, ви довіртеся тим людям, які цим вже займаються. Тому що от ми, коли випробовували бронежилети в 11-му батальйоні, хлопці були засмучені, тому що родичі, там, кому село зібралося, купило, кому родичі зібралися, купили, їх привезли, вони прострілюються 5.45. Розумієте? Тут треба знати, що купити і де купити. Ну, сказав Мочанов, одні десантники йому казали, слухайте, батарейками підтиратися неудобно, ви нам бумаги привезли, а ті везуть батарейки, там ще щось там. Треба все-таки питати, тому що треба видно. Ми кожен ранок починаємо з того, що зв'язуємося з керівництвом батальйонів і перелік, що треба, і додаємо. Ви, якщо можете зараз перелік подивитися, черпаки, казани, там. Так, де він є? Тут ще на Фейсбуку є нижче, так? Другий. Нижче, вище. Самий останній пост. От, напевно. А от оце можна відкрити. Так, показати вірш. Оце тут. І от є список. Вон. Те, що було на той момент, вони просили. Да, я зрозумів. Харчові відра, тазики для прання. Ну, все це те, що для... Запальнички. Хазяйственне мило. Кава, чай. Черпаки, да. Панами камуфляжні. Ну, сигарети завжди. Ну, і ще просили кожен раз привезіть плейбой. Плейбой ми не можемо, ми возимо те, що ми можемо, пресу дуже... Ми газети возимо, ми друкуємо, домовляємося. Якщо у вас вдома лежить плейбой, принесіть, чи ні? Правда. Вони ж там інформація не остаріває в плейбої, там актуальна вона протягом там кількох... У нас фактично цілодобовий пункт прийому волонтерської допомоги. І, це те, про що говорить Ірина, цілодобовий прийом. Цілодобово, тому адреса вулиця Марка Вовчка, 12/14, по карті подивилися. І привозьте, завжди зателефонуйте, всі телефони є на сторінці в Фейсбуці. Ми завжди приймемо анонімно, не анонімно, якщо ви хочете комусь з бійців, 1-й або 11-й батальйон, можете... якщо родичі, насправді, я думаю, що це не, це має значення, можливо, для когось, хто конкретно там родичі або друзі, але все одно ті, хто хочуть підтримати українську армію, вони повинні розуміти, що не тільки, пробачте, може некоректно висловлюсь, але так воно і є. Не тільки якісь більш розкручені батальйони, типу Донбас, Азов, всюди є. До речі, я хочу сказати, що от зараз до нас звернувся батальйон Крим, що на стадії формування, і вони просять, щоб ми взяли опікуватися над ними. Це якби підрозділ Донбасу, якщо я правильно пам'ятаю. Це один з підрозділів Донбасу. І я так розумію, їм сказали, самі хлопці годуйтеся. Так, ми в суботу плануємо їхати в Петрівці, де вони розташувалися, щоб поспілкуватися, з'ясувати, що їм треба і що ми можемо зробити. Добре, я зараз покажу карту Марка Вовчка, 12/14, да? Так. Зараз це актуально, тому що нам вже везуть посилки особисто до деяких солдатів у цих батальйонах. А як же це все вмістити в ці багажники? Ну, ми минулого разу їхали трьома машинами. Самі везете чи? Самі. Самі веземо, так. Ну що? Ну, те, що терміново. Давайте попереджайте нас, коли їдете наступний раз. Може, ми з вами когось нагрузку дамо з камерою, хай би. Ну, ми минулого разу взяли з собою кореспондентів фактів урядового, Народної армії. Ми весь час так намагаємося. Ми так з Мустафою були, проїхали, да? До самого крайнього блокпоста. Так, випадково зустріли взагалі волонтерів на пероні. Mm-hmm. Не знали, ще куди будемо їхати, бо хотіли добратися, там, поговорити з солдатами, але... Це АТО, там офіційна, там дуже складно. Вони кажуть, ви акредитовані, да, окей, будете сидіти в готелі, ми вас не випустимо нікуди. Понятно, будемо без сопливих обійдемося. З волонтерами нормально. І, слава Богу, ніхто не постраждав. Так, адреса це не даремно, тому що, я так розумію, це ж треба ще його це все збирати. Краще, щоб ви підвозили вже на адресу туди, да, а не тільки там. Але от на крайняк, в будь-якому разі, от є мегаполіграф. Запам'ятали ще раз
як це пишеться, ця сторінка, дивіться, все-таки 100 чоловік прийшло під час ефіру. Да. Лайкніть, як ви пам'ятаєте, ви не лише цим, якщо ви вже диванні війська, якщо ви вже це, то хоч так допоможіть, тому що чим популярніша сторінка, тим більше шансів, що її хтось побачить. І от вам там уже, я думаю, можна просто от повідомлення написати і запитати, уточнити адресу, контакти, ще якщо ви щось не знайшли, то вам там все скажуть. От я ще хотіла два слова сказати. Наша картка відкрита на Андрія Кнешевича. От люди, оце він, це оця людина жива, на якої відкрита картка. Ірина дуже переживала, картку. Казала, що треба, щоб він був, тому що люди завжди хочуть бачити, кому вони переказують гроші вживу, фізично. От людина, от дивіться, і подивіться її в чесні очі, чи в які там, Ян, давай, крупно, ще, на очі, на які очі, добрі очі, такі київські хунти, да? Жидобандеровські. Ну ладно. От, і щоб ще хтось не подумав, що ми там піаримося якось, там компанія «Мегаполіграф», нам не потрібен піар, тому що така професійна діяльність. Специфічна діяльність, всі, кому треба, нас знають. У нас на сторінці нічого іншого, крім волонтерської роботи, не було, вона була пуста. Коли ми почали це робити, ми подумали, ну, як потрібно навіть, якось якби, Фейсбук. Навіть так, не гріх, не соромно, мені здається, піарити таке підприємство, якби навіть ви, там, я не знаю, надавали маску. Нам піарити нема для кого. Ну, я всі, хто може використовувати наші послуги у нас. Так. А чим же таке просто специфічно? Давайте друг газет. І це, газет, до речі, саме наступна сторіночка, яку ми зараз розів'ємо дуже потужно. Ви, в принципі, готові, скажімо так, на якихось спеціальних умовах, наприклад, друкувати якусь пресу, яку ви читали там? Ми вже це робимо. А ну, розкажіть. Ми домовилися, почалося з того, що ми всі бачимо, що там інформаційний голод, да? І я, будучи головного редактора «Голосу». Я ролик про це, як там розбирають. Да, у нас ей, башпі! В Ютубі ролик «Роздача українських газет в Слов'янськи». Він короткий, подивіться. Ми привезли з собою там кілька тисяч примірників газети, що там відбувалося. Який там інформаційний голод. Ви знаєте, про голод – це правда. У нас, так було, значить, ми приходимо, це було перемир'я, закінчилося, а тоді його продовжили на 2 дні, да? От ми приїжджали на якийсь блокпост, там це ми там, сьогодні ж закінчується перемир'я, нам десантники, так воно ж позавчора закінчилось, типу. Та й ж продовжили, як в них стріляли з того боку, так і стріляли, далі, да? Це правда і це проблема. І ми домовилися, що, наприклад, «Голос України» за свій кошт друкує додатковий наклад, який ми відправляємо в зону АТО. Угу. Урядовий кур'єр, у них немає грошей, ми домовилися, що вони нам дозволили, ми своїм коштом додруковуємо наклад, відправляємо в зону АТО. Газета «Факти», Олександр Фемішвець. Урядовий кур'єр, я вам скажу, що... Щось. Ну, він не такий поганий зараз. Там нова редакція. Це цікаво. Дивіться, да, це просто стереотипи старі. Да, газета напевно. «Факти», ми домовилися з швецем Олександром Єфимовичем, додруковуємо за свої кошти наклад, відправляємо туди. От сьогодні 5-тисячний наклад ми відправляємо туди. Ось в Слов'янську, що відбувається, коли це наслідки після життя, після ДНР. От газети, і люди бігли просто за тими газетами. Всі... дивіться, тут вишкола з черги. Це для того, щоб просто... До них же ж не доходила преса ніяк. Нічого немає. Да. Причому, слухайте, дуже правильно, газета «Факти», їх не повинно зразу шокувати там щось українське слово. Хай вони почитають там в переміжку з «Прокобзона» що-нібудь. Все правильно. То подивіться, там зараз ми піднесемо урядовий кур'єр, справа в куточку, да? Та сама ситуація, всі хапають. Там, там дійсно інформаційний голод. Це ми винесли. А урядовий кур'єр навіть вже в кольорі, да? Да. Нічого собі, я там пропустив, скільки всього. Така сама ситуація, я скажу, в нашій армії, тобто, коли ми ще до батальйону 11-го підвозили там спорядження різне. Вони десну, так само розхватали і газети теж і просили першу ще привозити. Потім, коли вони вже поїхали, ми теж привозили їм газети. І я хочу сказати, що ми додруковуємо наклади, відправляємо туди, а ще ми домовилися з Юрієм Стецем, це уповноважений президент з інформаційної політики, про видання газети для зони АТО. Вона називається, він власними силами, власним коштом, чиїм коштом, не знаю, власними силами вони зробили 3 номери цієї газети.
От, а зараз ми домовилися, що вона буде виходити два рази на тиждень. Один раз на тиждень для бійців АТО ми робитимемо її у власній редакції, власним коштом. Власним коштом будемо друкувати і відправляти. А вони будуть робити другий раз на тиждень таку саму газету тільки для мешканців і відправляти. Тих звільнених територій. Так, так, так. Тобто з наступної середи газета під назвою «Україна єдина» два рази на тиждень досить великими накладами буде відправлятися регулярно в зону АТО. Отже, нагадую, що в нас в гостях волонтери. Все-таки я хочу добити цих 200. Я просив 200. Було 217, зараз 395. Давайте, піднажміть. Ще 19 лайків. Ні, скільки там, я вже погано рахую. Да, 22. Так от, скажіть, які головні у вас зараз потреби? Ну, крім того, що вам повинні, ну, бажано, чим більше... Ну, я скажу, з головного у нас зараз це дальноміри. Тому що, ну, от, я не маю права казати, які частини там де є. Але, наприклад, це загальна проблема наших артилеристів. Да? Ми стоїмо на горі Карачун, і артилеристи мені кажуть, бачиш, он там вибух, да. Скільки до нього метрів? Я дивлюся, кажу, ну, мабуть, 1.5 кілометра. Артилерист з досвідом каже, 2.5, да? Ми беремо дальномір 3200. А що це значить? Він побачив, ага, 2.5, накрутив, бах, а, недольот, накрутив, бах, а, перельот, там вже нікого немає. А дальномір? Дальномір – це пристрій, лазер йде туди, повертається, дає всі координати. Перший постріл, і там вже дійсно нікого немає. І такий, що працює на дистанції більш ніж кілометр, там сума… До кілометру немає сенсу, і потрібні його... ті, що 5-7 кілометрів. Офіційно не можна достати, потрібно це знати, як доставати. Це все говорить про те, що вам не треба бути експертом з дальномірів. Вам треба вже... просто довіритись цим людям, які вже зуби з'їли на тому, який клас броніка, да, який дальномір, да, який… Ми цей... все знаємо. Який... Інфрачервон. Біноклі, тепловізори і предмети побуту, в першу чергу, тому що от зараз попросили ну, банальні ці рушники, немає чим витиратися, да, там, ножички для ногтів, там, ну, все для, ну, і великий перелік медикаментів, якщо подивитись там. От. Зараз, коли броніки вистачає, великі проблеми з касками. Тобто от два батальйони, якими ми опікуємось, там тільки 10% з кевларовими касками. От. Це проблема. От. А так, броніки вже є, засоби ведення бою вже хоч якісь є. От. Києву-1 ми передали мінопошукачі. Кілька днів назад вони дуже задоволені, тому що вони виконують фактично функції міліції в цих містах, в Слов'янську. Розміновують, шукають, а своїх мінопошукачів у них не було. Завали, там згоріли машини. Там, добре, так. Давайте ми домовимося, ми відкриті до таких ініціатив. Будемо запрошувати ще, приходьте. Вже ваші координати всі ми повідомили. Зараз я не можу сказати точно, скільки людей нас дивиться. На Ютубі є прозора статистика, це там, ну, 7,5 там, тисяч глядачів. Плюс всі глядачі, десятки тисяч глядачів кабельних мереж, в яких ми є. Плюс, ну, може, дай Бог, хтось десь щось, так як лайки, може, хтось щось переведе. На цьому етапі нашої денної студії я закликаю вас переказувати гроші не громадському, а цим людям. Потім вони підуть і ми вже будемо знову на себе просити. Люди, да, ми просимо, єднайтеся, бо в єдності наша сила, і ми обов'язково переможемо. Завдяки таким, як вам, як і завдяки ви... таким, як наш народ. Ви знаєте, я одну хвилиночку. Коли я свого батька, 73 роки, він попросив, я привіз його в Десну, і він поспілкувався з... цими хлопцями, які там були, ми приїхали додому, він вийняв заначку з грошима і каже, Олег, на, це все, що я можу. Я ледь не заплакав. Ну, там да. люди, там, знаєте, як кажуть, у росіян там воюють найгірші, да, а у нас найкращі. От, тому ми маємо зробити все, вони захищають наші життя, наших дітей, а ми маємо зробити все, щоб захистити їх тим, чим ми зможемо.
Зоя Швець питає, як з-за кордону гроші перераховувати. PayPal і Manigram. PayPal, в інформації це немає. Воно дописував. Все є, ні, в інформації не тут, в кожному пості. Ми публікуємо повністю реквізити всі, приватовські, нищені. Ось тут є всі євро, рахунок Приватбанку, наприклад. Ці картки відкриті тільки для цих нужд. Western Union і Manigram. Western Union, Manigram, Книшевич Андрій. Ні для чого, окрім покупок того, що ми пишемо, потрібно, і ми ні на що інше ми не витрачаємо. І є файлі, де ми звітуємо. Звіти. Майже в кожному пості ми публікуємо посилання. Я вибачаюсь, може не кожен день іноді ми можемо це зробити, тому що просто немає часу. Я от сьогодні спав там 3 години, готувався там і так далі. Просто не завжди ми можемо встигати це зробити. Але ми підтягуємо. Але ну, все чесно. Ні копійки на інші нужди, це... Коли не вистачає грошей, там от дальноміри, ми прийшли, нам мені кажуть, що от є дальноміри, можна привезти. Там ваш вже жук бігає по коридору. Зараз ми до нього підемо. Є дальноміри, можна привезти, грошей нема. Я поїхав додому, взяв гроші і віддав хлопцям, тому що це треба. Так і все. Іноді докладаємо свої гроші. Там. Дякуємо вам. Дякуємо вам теж. Да, що до нас завітали. І наш денний ефір, який сьогодні жартома сказав, півдня з Богданом Кутєповим, доходить до кінця. Завтра такий самий ефір буде знову, півдня з Богданом Кутєповим. Сьогодні в нас ще є рубрика «5 копійок» з Тетяною Козирєвою. Да? Таня, це наша редактор, яка там сидить, і вона посміхається. Вже щось каже, що немає таких новин, ну щоб аж новини, щоб там. Ну це вже навіть радуєшся, коли нема новин. Ну бо останнім часом новини частіше погані. Да. Тому значить, що якщо нема новин, то значить, що як мінімум нема поганих новин. У нас, до речі, от в газеті ми хочемо зробити гарячу лінію. У себе ми організуємо гарячу лінію, щоб бійці АТО мали телефони у будь-якому випадку. У нас вже є виходи на Міністерство оборони, на адміністрацію президента. Там, якщо щось стається, ми піднімаємо тривогу раніше, ніж деякі керівники деяких підрозділів про неї знають.